Наразі їм не вручало ні Оскарів, ні золотих пальмових гілок, але їх уже називають зірками «мельпомени». Конкурс з такою назвою розпочався у Запоріжжі серед учнів театральних студій. Юні актори від 6 до 18 навчали глядачів, як самі кажуть, дихати у безповітряному просторі, замахнулися на Шекспіра та показали власне бачення американського гумору. Коли великий художник займається живописью, робота для нього – відвлекатися на глупі питання. Ой-ой-ой, а ти що, великий художник, Том? Ти знаєш інших великих художників, Бен? Великий художник – завзятий борець з індіанцями та веселий шибеник. Героя Марка Твена важко не впізнати. На сцені Запорізької школи мистецтв номер 1 вистава під назвою «Пригоди Тома Сойера». Лірика плюс славнозвісний американський гумор. У юних акторів все, як радив класик. Тут мені здають воїнський кліч! І хватають тебе! Хоч більшість акторів в мистецтві не так давно, багато хто з них на сцені не вперше. Як, наприклад, виконавець ролі Тома Сойера Ілля Розумний. Про примхи мельпомени школяр знає не менше заслужених акторів. Саме складне – це робота з партнерами. Треба спочатку зрозуміти, ну, друг друга розуміти, і потім вже на сцені, ну, щоб підтримували друг друга, і найголовніше – не підставляли. Граю Еммі Лоренц. Не було ніяких труднощів, мені ця роль далась легко. Наш преподаватель по театральному, она сам, ну, нам выбирает роли подходящие, чтобы и по характеру, и мы смогли ее показать. «Пригоди Тома Сойера» – одна з семи вистав, представлених на цьогорічному дитячому театральному фестивалі. Організатори запевняють, інші не менш яскраві. Чого тільки варті назви – техніка дихання у безповітряному просторі, у пошуках кукарямби, клочки по закоулочкам. У кожного музикального театру є своє направлення. Где-то музикальне більше направлення, где-то більше класичного направлення, сучасні постановки. Мистецькі знахідки юних талантів оцінює журі. Його очолює заслужений артист України Володимир Гончаров. Нагородження переможців відбудеться 28 лютого. На заключному галоконцерті глядачам покажуть найяскравіші моменти кожної з вистав.